Сьогодні, 5 листопада 2019 року, відбулося слухання в Хмельницькому апеляційному суді апеляційної скарги Зарічанської сільської ради на рішення Чернівецького районного суду щодо зобов'язання нотаріуса вчинити виправлення в договорі в купівлі-продажі поділ майна, які вже укладені протягом більше 10 років і фактично себе вичерпали. Чемеровецьким районним судом прийняло неправомірне рішення, вважаючи, що Чемеровецький нотаріус Чемеровецького районного округу вчинив порушення і призвів до порушення прав товариства «Універсал Центр». Рішення було помилковим, це рішення зачіпало інтереси Зарічанської сільської ради, тому ми подали апеляційну скаргу на скасування його. І дякуючи суддям апеляційного суду у складі Грох, головуюча суддя, Гринчук і Спиридонова, прийнято цілком правильне рішення, яке відповідає нормам діючого законодавства, прийнято рішення про скасування рішення Чемеровецького районного суду від 30.07.2019 року. Ми задоволені розглядом справи і вважаємо, що судді щастя виконували свій обов'язок, дотримуючись норм діючого законодавства і норм процесуального права. Сільський голова Зарічанської сільської ради Олійник Володимир Іванович.